Наші діти – наше майбутнє. Вони стимулюють, надихають, спонукають нас до кращого. Їхні очі повні надії, їхні серця щирі. Незважаючи ні на що, у дітей має бути дитинство. Активне, розвиваюче, сповнене турботи, справжнє. Тоді й виростуть вони справжніми людьми, щирими, відкритими, світлими. Наші діти повинні активно розвиватися, повинні відчувати турботу, повинні бути нашими зірочками, зірочками спортивними.